У Тернопільському прес-клубі відбулася дискусія про вибори, владу та реформи. Серед іншого, експерти приділили увагу найчастішим помилкам ЗМІ під час висвітлення виборчого процесу. В контексті виборів дуже популярна штука – це рейтинги. Такого безумія, як було на цих виборах з рейтингами, давно такого не було. Люди брали інформацію від найбільш якихось забитих, незрозумілих, вчора придуманих агентств. А я до чого веду? Що це дуже простий приклад, абсолютно очевидний. Тут було порушення, абсолютно очевидний баланс. Їх було набагато більше. Особливо це було видно на ток-шоу. Коли є студія, там 10 гостей, 7 від ОПЗЖ. Ну а що? Нормально. Пару днів до виборів якраз хороша збалансована програма, щоб ті могли прийняти адекватне рішення. В новинах не можуть бути оцінки, але перед виборами. У нас є такий автор Ігор Куляс, він моніторить новини дуже прискіпливо, і він нарахував, що перед виборами 97% всередині телебачення, 97% мало студії журналістів оціночні в новинах. Тобто 3 були чистими відсотки. От. І це жахливо, тому що таким чином ми коригуємо думку глядача, хоча це мають робити запрошені експерти або аналітичні матеріали, які ґрунтуються на фактах, але в жодному разі не журналісти в новинах. Під час заходу також розповіли, як правильно висвітлювати реформи, що впроваджують в Україні. У нас існує культура споживання. Я споживаю інформації просто безліч. Мені потрібне джерело інформації, якому я буду довіряти, і яке я зможу на ходу в телефоні за одну сторінку прочитати висновок. Я не хочу йти свої там 5 хвилин чи 10 до роботи і читати плюси, мінуси, дочитую до кінця. І що? В мене в голові відкладаються якісь конкретні тезиси, які ви там болдом виділите, якісь там конкретні моменти. Без висновку я не розумітиму, що ви хотіли сказати. Якщо я не розумію, що ви хочете сказати, я не відкрию вашу наступну статтю. Вона мені не буде цікава. Я відкрию ту, яка дасть мені висновок. В рамках дискусії спікери представили онлайн-курс, що вчить, як треба висвітлювати виборчий процес, а також містить інформацію про медіа, яким можна довіряти. Ми розробили онлайн-курси про медіастандарти і про конструктивне висвітлення реформ. Ми вважаємо, що вони зможуть журналісту допомогти обрати тему, знайти експертів по цій темі і коректно висвітлювати реформи. В нашому онлайн-курсі є багато корисних посилань, там, зокрема, є база замовних соціологів від текстів, де є список агентств, яким довіряти не можна, і написано, чого їм не можна довіряти. Тобто є їхня історія неправильної, оманливої, маніпулятивної соціології. Так само там є список тих, хто раніше не обманював, і типу їм досі можна вірити.